Доброго дня всім. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим проводить на регулярній основі брифінги щодо ситуації на території тимчасово окупованого Кримського півострову для того, щоб інформувати наших українських громадян, які проживають на материковій частині України, а також тих громадян, які проживають на території тимчасово окупованого Кримського півострову, особливо у зв'язку з ситуацією після початку повномасштабного вторгнення і війни, яку розпочала Російська Федерація проти нашої держави. Сьогодні ми зупинимось на прихованій мобілізації на території Кримського півострову. Власне, на території окупованого Криму Росія веде приховану мобілізацію та відправляє на війну проти України її ж громадян. Цим Російська Федерація порушує всі існуючі норми міжнародного гуманітарного права, зокрема положення 4-ї Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. 30 червня голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов підписав указ, згідно з яким створив мобілізаційну комісію, затвердив її новий склад і зобов'язав окупаційні муніципалітети створити комісії на нижніх рівнях. Завданнями цих комісій є підготовка до мобілізації військових резервів, які РФ планує застосувати у війні проти України. За інформацією у відкритих джерелах, окупанти вже створили регіональну окупаційну мобілізаційну комісію в селищі Новоозерне. Так звана головна мобілізаційна комісія окупованого Криму складається з 15 осіб, більшість з них – представники Кремля, яких спеціально відправили здійснювати незаконну мобілізацію в окупованому Криму. Адже за правилами російської пропаганди – у людей, які виконують мобілізаційні плани Кремля, має бути відсутній будь-який зв'язок з окупованими територіями. Звісно, серед членів так званої мобілізаційної комісії є також і громадяни України, які ще в 2014 році почали співпрацювати з окупантами. Нам відома детальна інформація про кожного члена новоствореної мобілізаційної комісії. Це Асаулінка Дар'я Вадімовна, Лімар Юрій Васильєвич, Боровиков Олексій Олександрович, Грішин Олександр Сергійович, Леонов Ігор Олексійович та інші відомі нам імена. Усі вони будуть подані до санкційних списків, а після завершення війни на них однозначно чекатиме відповідальність за скоєні воєнні злочини. Хочемо попередити всіх, хто працює на країну-агресора. Вся інформація про здійснення злочинів і співпрацю з окупантами детально документується та передається до правоохоронних органів України. Усі колаборанти нестимуть відповідальність за підтримку війни РФ проти України, незаконне відправлення на цю війну українських громадян, вбивство цивільного населення та руйнування інфраструктури. Важливо зауважити, що на території окупованого Криму ведеться прихована мобілізація. Основним механізмом залучення жителів окупованого Криму на війну є військовий рекрутинг в окупаційних університетах, де впродовж усіх років навчання ведеться активна мілітарна пропаганда для молоді, щоб у подальшому залучити їх на підписання контрактів з армією Російської Федерації. Крім цього, у рамках чергової незаконної призовної кампанії на військову службу до РФ залучають навіть студентів, які мають відстрочку від призову. За наявною у розпорядженні представництва інформацією відомо, що у навчальних закладах, окупованих Севастополя та Джанкоя, студентам останнього курсу профтехучилищ вручили повістки нібито для уточнення облікових даних. А після прибуття в окупаційні військкомати направили на медкомісії, за результатами яких – усіх випускників призвали на службу до російської армії. Для забезпечення такого механізму призову у профтехучилищах раніше визначеного терміну провели прискорений випуск. Також, за нещодавними повідомленнями окупаційних адміністрацій Криму, мешканців призовного віку зобов'язують прийти повторні медкомісії з переглядом їхніх особових справ на придатність до військової служби. Представництво прогнозує, що більшість таких медкомісій завершиться врученням повісток до лав армії РФ та відправкою на війну проти України. Для поповнення резервів унаслідок колосальних втрат і здійснення прихованої мобілізації Російська Федерація приховує реальні втрати, проводить таємні поховання на території окупованого Криму, забороняє поширювати правдиву інформацію. Із відкритих джерел та інформації в розпорядженні представництва вже відомо про 125 поховань солдатів Російської Федерації на території окупованого Криму, 62 із них, ймовірно, мали українське громадянство. Порушення прав і свобод громадян України
України і на окупованих територіях, і на тимчасово непідконтрольних територіях повинні негайно припинитися, що неможливо без деокупації Кримського півострову. Представництво наголошує, що війна Російської Федерації проти України почалася з окупації Криму та завершиться поверненням українського державного прапора у наш український Крим. Крим – це Україна, Україна переможе, слава Україні!